вітання в ефірі програма «Гість міста» і я її ведуча Діана Литвиненко. Для України останні дні виявилися доволі напруженими через агресивні дії з боку нашого північного сусіда і, як наслідок, воєнний стан в 10 областях держави. Як навчитися фільтрувати потік інформації, де знайти межу між поганим настроєм і першими ознаками депресії, і яким чином убезпечити себе від останньої, ми сьогодні поговоримо із психотерапевтом Іваном Лобановим. Вітаю вас. Добрий день. Іване, зараз багато дуже інформації в інтернеті, насторожуючої, негативної, дуже багато фейкових новин. Яким чином людині можливо розставити пріоритети, можливо, навіть інтуїтивно? Ви знаєте, коли є питання, як розставити пріоритети, це мене дещо фруструє, тому що я не розумію, як доросла людина може не мати пріоритетів на теперішній час. Напевно, було б корисно в якийсь момент часу зупинитися, дати собі паузу і подумати, що відбувається зі мною в даний час, тут і тепер, що в мене є наявне і які будуть наслідки того, якщо я буду продовжувати хвилюватися або впадати в поганий настрій, депресію. Коли ви говорите про наявне, тобто що людина конкретна має зараз? Так, тобто що її тримає, що їй дає внутрішній спокій? Взагалі створити таку карту, знаєте, карту свого стану, карту своїх стосунків, подивитись, де в мене є які ресурси, чим я можу себе підтримати, хто, наприклад, від мене залежить, де потрібні мої сили в першу чергу, а куди варто їх не витрачати. Ну, знаєте, от в спокійній, скажімо так, в мирній обстановці людині з цим простіше справитися. Так. Тобто, наче все зрозуміло, да? Що є більш важливі там речі, ніж просто хвилювання. Але коли виникають такі от ситуативні новини, от буває так, що в людини все якби падає таке забрало, і земля йде з-під ніг. Як в такому випадку повернутися до тих пріоритетів? Ну, насправді, пріоритети, вони не втрачаються, вони залишаються тими самими. Дуже корисно в таких ситуаціях мати когось, кому ти довіряєш, когось, з ким можна поговорити і з ким можна порадитись, хто поверне тебе до твого звичного стану. Дуже важливо робити, можливо, дихальні техніки, знаєте, це дуже індивідуально. Комусь допомагає, комусь ні. Можливо, різні тілесні практики і так далі. Займатися фізичною активністю, наприклад. Що категорично не можна робити? Збиратися біля під'їзда і обговорювати, як все погано? Треба фільтрувати, знаєте, з ким спілкуватись. В кожного вже є свій досвід, і він показує на те, що якщо я поспілкуюсь з цією людиною, мені після того буде зле. А якщо я поспілкуюсь з іншою людиною, то після цього я буду почувати себе краще. І в такі часи дуже варто притримуватись такого правила, спілкуватись лише з тими людьми, після яких ти почуваєш себе добре. От осінь, вона взагалі така трохи суміжна із тривожними станами, і з депресіями. І чомусь так виходить, що у нас в Україні і дві революції, і зараз ці події, вони трапляються саме наприкінці осені, тобто коли людина ще готова отак депресувати, скажімо так. Взагалі, як відрізнити депресію від тривожних станів? Депресія – це більше про пригнічення, про сум, про відсутність енергії. Це про депресивні стани. А тривожність – це більше про напруженість і про страх. І як боротися з тривожними станами? Вони виникають частіше, ніж депресія. Тобто, я так розумію, досить якоїсь іскри однієї, щоб в людини вже вони почалися. Комусь так, комусь досить іскри, хтось більше стійкий до якихось подій, які тривожать людину. Варто при тривожних станах що робити? Ну, по-перше, варто займатися тими самими фізичними вправами. Комусь дуже добре допомагає бігати. Знаєте, можна зараз холодно, там сніг, бігові дорожки є, можна користуватись ними. Іншим людям допомагає усвідомлене, спокійне дихання з любов'ю до себе. Знаєте, так само брати паузу, вимикати телефон, закривати двері, казати «не трогайте мене там найближчі 15 хвилин», і просто сидіти і дихати своїм животом, можна покласти руки на живіт, і робити повільний вдох, паузу, там порахувати до трьох, потім зробити видох і порахувати, наприклад, до п'яти. І таким чином, нікуди не поспішаючи, потихенечку собі дихати і заспокоюватись. І так само
цей класичний, найбільш дієвий, найбільш універсальний спосіб – це відволікатися. Це найкраще, що придумали на сьогоднішній день в плані, знаєте, якихось консультативних порад. Це хобі? Хобі або якісь свої роботи, якась зайнятість. Якщо добре подумати, то людина завжди може знайти, що робити. У кожного є дуже багато знайомих, у мене в тому числі, які от в таких тривожних ситуаціях їм важко відв'язати себе від телевізора, саме від перегляду от новин і новин таких от напружених. Як себе відучити все-таки полювати за цими новинами? Людина наче хоче знайти підтвердження своїм страхам, і от її тяне дивитися ці новини. Як поставить якийсь такий здоровий блок, скажімо так, не відмовитися від телебачення, але відмовитися від цього потоку негативної інформації, дозувати її? Ну, не краще, якщо людина не може контролювати себе, то тут краще говорити не про дозування, а про відмову від перегляду таких новин. Або можна взяти собі за правило, наприклад, сьогодні протягом дня я подивлюсь лише одну, дві, три новини і не більше того. Або взяти певний інтервал часу. Наприклад, я дивлюсь новини там сьогодні 5 хвилин або 15 хвилин. Наприклад, якщо поділитися своїм досвідом, то я повністю відмовився від телебачення і я позбавився телевізора. Крім того, я видалив з телефона Фейсбук і інші соцмережі для того, щоб не сидіти, знаєте, і не гортати ці сторінки, і не пижувати свій мозок тим сміттям, якого там, ну, дуже-дуже багато. І так само я собі взяв за правило, що в день я лише певний час витрачаю на комп'ютер, не більше того, там півгодини або годину. І це досить гігієнічно для нашого душевного здоров'я. Якщо подібний настрій людина помічає у своїх рідних чи близьких, тобто, припустімо, вона може сама справитися, але не всі із близького оточення можуть з цим справитися, якими мають бути дії, аби з одного боку не нашкодити, а з іншого не залишити близьку людину у такій ситуації? Це треба робити досить делікатно, і що точно можна робити, це поділитись своєю цікавістю або своєю заклопотаністю. Можна так і сказати, мол, я бачу, що ти зараз себе іначе почуваєшся так-то і так-то. Мене це хвилює, я хочу з тобою поговорити. Тобто запропонувати людині допомогу. Так, не треба її нав'язувати, але тими словами можна висловити, що ти готовий її послухати і підтримати, якщо це необхідно. Дякую. Це всі ваші поради, чи, можливо, ще є якісь на отакий от період особливий, скажімо так? На особливий період? Ну, дивіться, я думав, можливо, корисно було б мати, знаєте, таку елементарну систему емоційних координат і поділити всі свої, умовно кажучи, негативні емоції на три групи. На депресивні, на тривожні і на злість, на агресивні. Так? І тоді, якщо ти себе погано почуваєш, ти можеш собі задати питання. А як саме я себе зараз погано почуваю? Чи в мене депресивний стан, пригнічений? Чи в мене тривожний стан, і я напружений, чи я зараз злюся. І виходячи з цього, можна розробити для себе певні алгоритми. Якщо в мене, наприклад, пригнічений депресивний стан, то найкраще, що може бути, це ресурсне спілкування з людьми, з якими тобі подобається спілкуватися. Це перше. Друге – це твої ресурсні активності. Це те, від чого ти отримуєш задоволення. Може бути все, що завгодно. Це може бути спорт, мистецтво, це може бути прогулянки, це може бути перегляд якихось фільмів або музики, або читання книжок. Все, що завгодно. В свого часу в Сполучених Штатах розробили цілий список ресурсних активностей, і там їх виявилось понад 300. Тобто, якщо мати бажання, то для душі можна і дуже варто щось знайти. Це якщо говорити про депресію. І в жодному випадку не замикатись у собі. Якщо ми говоримо про тривожні стани, коли ми напружені, дуже важливо, знаєте, дати цій напрузі вийти, дати своєму тілу рухатись. Це також важливо. І дихання. Дихання – це також дуже-дуже важливо. Ну, крім того, якщо, знаєте, людина не може відпустити ситуацію, ну, вже засіло в неї голові, можна згадати ту приказку, коли кажуть там «сподівайся на найкраще, готуйся до найгіршого».
Купив ти там собі центнер солі, гречки чи муки, добре купив, поклади собі в сарай, але не треба жувати ті тривожні думки, які лізуть в голову. Займайся своїми справами. Ну і врешті-решт, якщо в тебе злість, якийсь агресивний стан, то перше, що треба зробити, це заявити про це. Сказати людині: «Я зараз злюсь». Або собі самому: «Я зараз злюсь». І взяти собі паузу. Є чудова така техніка 10 секунд. Якщо ти відчуваєш, що ти агресивний, що ти злишся, візьми собі 10 секунд. Порахуй до 10, в більшості випадків тебе відпустить від цього. Після цього, коли ти взяв собі паузу, знаєте, є така порада, але вона суперечлива, дати вихід своїй агресії. Там побити подушку, або порвати пакети, або побити грушу, наприклад. З одного боку, це дає людині полегшення, але свого часу були проведені дослідження, які виявили, що такі люди стають врешті-решт більш агресивними. Тому тут вже кожен вирішує сам для себе. Для когось варто стати більш агресивним, комусь це не потрібно. Тому це під питанням. І також можна агресію трансформувати в якусь гру з людиною, з якою ти, наприклад, сперечаєшся. Якщо це член твоєї родини, да, можна взяти таку гру. Наприклад, да, я там кажу, це біле, а інша людина каже, ні, це чорне, знаєте, і так сперечатись. І таким чином можна дати вихід своїм емоціям. Головне, не напружити ситуацію, не накалити до так, якогось так, такого. Так, це треба відслідковувати, так, досить акуратно це робити. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був психотерапевт Іван Лобанов. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. До зустрічі на телеканалі «Місто».